Злата бавиться. Злата бавиться з Арсеном. Не піднімай його, Златусь. Диви, як він сміється, зла, диви, як він нібито плаче. Підніми голову. Кажи. Ди-ди-ди-ди-ди, Злата, диви. Ми бавимося дочки матері. Диви, як він плаче спеціально. Зараз буду чай робити. І? Ну я як завжди. Якщо не розсип, то я не можу. Отак. Позбирай. Лола, то чай. Навіть не пробуй їсти. Тут ще дітям дала вітамін Д. До чаю в мене є клубничка. Вона в мене вже закінчується. І чорниця. А який чай буде смачний? Напевно, ще треба трошки чаю додати. І зараз буду то все заливати. Зараз буду їсти варити. У мене там є гумілки. Ой, який він вишневий, такий бордовий робиться. Майже цілий чайник. Так, і додам цукру. Я тільки ложу. Ну такий чайничок, даю дві чайні ложки і все. Мілки, сметану, ой. Я тут. Перестаємо. До мілок я почищу картоплю. У мене Арсен дуже багато п'є молока, ну дуже. І в мене Злата так не пила молока. У мене взагалі Злата не пила молоко, а от Арсен тут п'є. Так, треба мені замаринувати гумілки і почистити картоплю. Я чекушку замаринувала. Зараз картоплю чищу. Дивилися, ми тоді була зона відчуження Чорнобиль. Дивилися перший сезон. Тут дивилися. Тепер хочеться другий подивитися. Я от думаю, яку зупу зварити. Навіть не знаю, з чого зварити. Взагалі би було файно чинахи зварити. Але до чинахи треба м'ясо. А м'яса в мене немає. Має, щоб гороху зварити. Нема. Треба сказати, щоб Андрій, якщо з роботи, ще скупив. Щоб я вечором приготувала. Або. Треба з Лолою піти погуляти. Яка тут вже година. Тут у мене картопля, я додала кріп, чесник, приправи, олію. Тут так пахне смачно, що я б зараз навіть це з'їла. Ну і курочка, гумілки замариновані. У мене Арсен там спить, вже спить, де зможу до години часу. Я прийшла на кухню, щоб подивитися там за куркою, за картоплею. Я якраз почистила їм ківі і почистила яблука. От і в мене готова курочка з картопелькою. Ти що їсть, всім смачного. Що? Мама!
набавитися хоче. Вона ж хрюкає. Лола, ти мені пуп слюнювала диван. Набавити. Та тихенько тут вона зашпортилася, бідна. На м'ячку бавить. Ти навіть не дає мені не той, щоб я взяла, не хоче. Ну кидай, кидай туди, туди, туди. Та кидай. Ми тут дивимося холостячку, і поки там йдуть новини, Андрій зараз буде чистити шви, ну, між плиткою. А я хочу диван почистити. Що, Сладусь? Я сьогодні книжку забрав. Урвав книжку? Так. Порвав. Ти книжку порвав? Так. Так? Що ти, будь здоровенька? Дякую, мама сказала, тато сказав, що я поповіла, і тато нам все скупи. А ти нашу порвав? Порвав книжку. Де вона була порвана? Десь тут або... І можна заклеїти. От тут во. Ой, отак має бути. Отак. Хто то є? Ап! Ого-го! Його, та. Його. Віслюк. Катечка. Хто то є?